Що ж він там загубив? І втрапив же туди, шельма. Оце-то так. Я не знав цього, напевно. Патюзан. Ого, вони там ріжуть горлянки один одному. Ну і нехай про мене. Раптом він застогнав. Фу, сили небесні, ну і спекота. Хм. Ви таке оце сказали, що я тепер думаю, може і є якась правда в чутках про... Він приплющив мерзенне, немов би скляне око, повіка без упину тремтіла, а другим огидно бликнув на мене. «Послухайте», – сказав він по-змовницькому, – «якщо хлопець справді запопав щось путнє, а не звичайне собі зелене скельце, тямите? Я урядовий чиновник, отож перекажіть тому Крутієві». «Га? Що? Ваш друг?» Він весь час ліниво перевертався з боку на бік. «Запевняєте? Дуже добре. Я радий, що можу дати вам дати ці вказівки». «Гадаю, ви теж не від того, щоб трохи поживитися. Не перебивайте. Ви йому тільки скажіть, що я чув ту історію, але урядові не доповів. Поки що. Тямите? Навіщо доповідати? Правда? Перекажіть йому, нехай заїде до мене, якщо вибереться звідти живий. Хай стережеться. Га? Обіцяю не ставити ніяких запитань. Все тишком-нишком. Тямите? Вам теж від мене дещо перепаде. Винагорода за клопоти. Не перебивайте. Я урядовий чиновник, але поки що нікого не ставлю до відома. Діло є діло. Втямили? Я знаю декого, хто залюбки купить путню річ. Той поганець дістане таку купу грошви, якої зроду не бачив. Я знаю, що він за птиця». Він спокійно вдивлявся в мене, розплющивши і друге око. А я стояв над ним, отетерілий, не розуміючи, п'яний він, а чи не сповна розуму. З нього лився піт, він пихкав, стогнав і чухався з такою відворотною байдужістю, аж я не міг більше витримати і так і не докопався до суті. Назавтра з балачок на тамтешньому дворі в мініатюрі я довідався, що по узбережжю ходять чутки про якогось таємничого білого спатюзана. Той чоловік буцімто заволодів дивовижним самоцвітом, велетенським, казкової вартості смарагдом. Певне, смарагд вражає східну уяву дужче, ніж решта самоцвітів. Мені розповіли, що цей білий добув смарагд завдяки своїй незвичайній силі і почасти лукавству у володаря далекої країни, звідки негайно втік і прибув до Патюзана, сповненого найгрізніших небезпек. Проте йому вдалося всіх залякати своєю незмірною жорстокістю. Більшість моїх розмовників вважали, що той коштовний самоцвіт приносить нещастя, як славнозвісний смарагд султана Сукедани, що колись накликав на край війни та нечувані біди. А може, це той самий камінь? Хто знає? Історія про казковий смарагд живе відтоді, як на архіпелазі почали з'являтися перші білі, а вірять у неї так затято, що років 40 тому голландці мусили провести офіційне розслідування. Така коштовність, пояснив мені один дід, власне, він і розказав мені найбільше подробиць дивовижного міфу про Джима. Така коштовність, мовив він, зводячи на мене свої підсліпуваті очка, найкраще зберігається на жіночому лоні. Та не всяка жінка придатна для цього. Вона має бути молода. Він глибоко зітхнув і нечутлива до спокус кохання. Дід скептично похитав головою. І все ж така жінка либонь існує. Йому розповідали про високу дівчину. З нею білий, поштивий та ніжний. І вона ніколи не виходить з дому сама. Їх часто бачать у парі. Вони ходять не криючись, пліч-опліч. Білий чоловік тримає її попід руку і горне до себе. А вже ж якось дуже чудно. Старий припускає, що все те
Брехні, бо й справді, ніхто не сумнівається, що в дівчини на грудях сховано чарівний смарагд білого. Розділ 29. Отака-то розійшлася чутка про вечірні прохідки молодої пари. Не раз я прилучався до них і щоразу був прикро вражений присутністю Корнеліуса, який вважав себе заскривдженого в законних батьківських правах і завжди шастав поблизу з химерно перекривленим ротом, ніби ладен був ось-ось заскриготіти зубами. Але чи помітили ви, як за 300 миль від телеграфних дротів та морських шляхів сполучення в'яне і завмирає похмура утилітарна брехня нашої цивілізації? А на зміну їй приходить чиста уява, що відзначається непокірливістю, нерідко чаром, а іноді глибинною правдивістю творів мистецтва. Романтизм уподобав собі Джима, і то була єдина правда в тих вигадках. Джим не ховав свого самоцвіту, а навпаки, незмірно пишався ним. Мені оце подумалось, що я, власне, дуже мало бачив ту дівчину. Найдужче мені в пам'ятку оливкова блідість гладенького дівочого личка та синяво-чорний полиск волосся, що буйно спадало з-під невеличкої кармазинової шапочки. Дівчина завжди носила її на маківці своєї зграбної голівки. Рухалася вона вільно й певно, і, шаріючись, заливалася темним рум'янцем. Коли ми розмовляли вдвох із Джимом, вона входила і виходила, кидаючи на нас бистрі погляди. Мене вразили її грація та чарівність і водночас видима настороженість. В ній незбагненно сполучалися боязкість та звага. Чарівна усмішка хутко змінювалася виразом глухої та мовної тривоги, ніби ту усмішку проганяла думка про якусь повсякчасну небезпеку. Часом дівчина сідала обік нас, підбираючи тендітною рукою ніжну щоку, і прислухалася до розмови. Великі чисті очі упиналися в наші губи, немов би кожне вимовлене слово мало зриму форму. Мати навчила її читати і писати, а Джим – англійської мови, і вона прикумедно розмовляла нею, мавпуючи Джимів недбалий хлопчачий тон. Її ніжність окривала його своїми трепетними крильми. Вона цілковито була поглинена Джимом і зовні стала скидатися на нього. Нагадувала його своїми рухами, манерою. Певно, ви теж вбачаєте в мені романтика, але то помилка. Я передаю достеменні враження від їхньої юності та дивного, тривожного роману, який трапився на моєму шляху. Я з цікавістю спостерігав за перебігом, скажімо, його пригоди. Дівчина кохала Джима і ревнувала його, але до кого? Яка була причина цих ревнощів? Не скажу. Той край, люд, праліси сприяли їй, все те, ніби змовившись, пильно стерегло його потай миру, таємниче, ніби свою безперечну власність. Здавалося, жоден голос не долине сюди до Джима. Він був в'язнем своєї волі, своєї влади, а дівчина, хоч і могла заради нього пожертвувати головою, суворо оберігала свою здобич, немов би Джима було важко втримати. Навіть там і там, що в наших мандрах ходив слідком за білим лордом, відкинувши назад голову, суворий і озброєний крисом, мисливським ножем та списом, ще й Джимовою рушницею, схожий на яничара, навіть там і там прибирав вигляду грізного вартового, достоту жовчний тюремник, ладний віддати життя
за свого в'язня. Коли ми пізно засиджувались вечорами, його мовчазний, невиразний силует безшелесно рухався туди-сюди під верандою. Іноді, підвівши голову, я несподівано примічав у тіні його постать, закляклу і виструнчену. Звичайно, за якийсь час він тихо зникав, та коли ми вставали, виростав біля нас, немов з-під землі, готовий виконати будь-який Джимів наказ. Дівчина, гадаю, також не лягала спати раніше від нас. Частенько я бачив з вікна моєї кімнати, як вони з Джимом тихо стояли на веранді, зіпершись на грубо тесане поруччя. Дві білі постаті пліч-опліч. Його рука обіймала її за стан, а вона клала голову йому на плече. Їхній ніжний шепіт долинав до мене, ясний, ласкавий. Він спокійно й сумовито бренів у нічній тиші, ніби одна істота розмовляла сама з собою двома голосами. Опісля, перевертаючись на ліжку під москітною сіткою, я чув легкий рип, тихий подих, обережне покашлювання. То там і там досі стояв на чатах. І хоча в нього була власна домівка поблизу, дружина і мала дитина, кожну ніч, принаймні, поки я там гостював, він, бачиться, проводив на веранді Джимового будинку. Той відданий, похмурий васал був навдивовижу неговіркий. Навіть Джимові він відповідав уривчастими, короткими фразами. Бавитися в балачки, мовляв, не його справа. Найдовше речення я почув од нього якось уранці, коли він, показуючи на Корнеліуса, промовив: «Ось іде Назарянин». Навряд чи він звертався до мене, хоч і я стояв поруч. Радше йому хотілося привернути увагу вищих сил, щоб ті поділили його обурення. Потім він промимрив щось про собак та про запах смаженини, і я віддав належне його дотепності. Велика квадратова площина подвір'я була залита жарким сонцем, а Корнеліус, купаючись у ярому промінні, пхався через саму середину. Його було видно, як на долоні. І все ж годі було позбутися враження, що він іде з гинці, злодійкувато скрадається, немов із якимсь чорними намірами. Він викликав відразу, пересувався мляво, важко і нагадував бридкого жука, у якого натужно рухаються самі лише лапки, а те, що йому вільно було тут валандати, свідчило про незбагненну безтурботність Джимову, або ж про його крайню зневагу, адже Корнеліус зіграв досить таки сумнівну роль, якщо не сказати більше, в одній історії, яка могла б скінчитися для Джима фатально, а тим часом тільки уславила його. Втім, Джимовій славі сприяло все, така вже була його іронія ласкавої до нього долі. Він, хто одного разу виказав надмірну турботу про своє життя, тепер здавався завороженим від смерті. До вашого відома, Джим дуже скоро покинув Дорамінову оселю, властиво передчасно з погляду Джимової безпеки і, певна річ, задовго до початку війни. Його спонукав обов'язок, мовляв, мусив же він пильнувати Штейнових інтересів. Отож він на очах душі переправився через річку і замешкав у Корнеліуса. Як цьому останньому вдалося перебути неспокійні часи, не знаю. Певно, Корнеліус, як Штейнів підлеглий, якоюсь мірою користався Дорамінновим заступництвом. Так чи так, він примудрився вийти сухим із всіх жахливих колотнеч. Я певен, що завжди, за будь-яких обставин, поведінка його була позначена ницістю.
мов своєрідним тавром. Ницість була найприкметніша його риса. Його суть – Корнеліус носив на собі печать підлості, як інші – печать благородства, витонченості чи порядності. Його підла натура виявлялася у всіх його вчинках та почуттях. Він підло лютився, підло всміхався і переживав. Його люб'язність та гнів були однаково підлі. Певно, й кохання його відзначалося нечуваною ницістю. Але хіба можна уявити собі закоханого бридкого паразита? Ниця була сама його бридота, і просто неприємний чоловік поряд з ним видавався сповненим шляхетності. Корнеліус не фігурує ані на першому, ані на другому плані цієї історії. Він сновигає хильцем по її задвірках, загадковий, нечистий, і отрує пахощі юності та щиросердя. Становище його було не інакше, як нікчемне, а проте скидалося, що він із нього мав свій зиск. Джим розповів мені, що спершу Корнеліус прийняв його щонайприязніше, аж з душі вернуло. Той пройдисвіт знати аж не тямився з радощів, бредливо мовив Джим. Щоранку він прибігав до мене і тряс обидві руки, дідько б його вхопив. Але я ніколи не знав, чи снідатиму сьогодні. Щастя, як було, підживишся бодай раз на день. Щотижня він примушував мене підписувати чек на $10, мовляв, не думаєш, містер Штейн, що він, Корнеліус, годуватиме мене задурно. А сам захарчовував мене геть, звертав усе на чвари в країні, вдавав, ніби рве на собі волосся, і вибачався по 20 разів денно. Зрештою, я мусив благати, щоб він так не мордувався. Мене від нього нудило. Півдаху на його будинку завалилося, а все помешкання було занехаєне, страх. З дірок стирчать віхті сухої трави, обідрані рогожі хляпають на стінах. Цей підлотник безупинно торочив, що містер Штейн заборгував йому платню за останні 3 роки. Але всі його рахункові книги пошматовані, а деякі взагалі зникли. Він натякнув, що в ньому винна його дружина небіжчиця, мерзотник. Кінець кінцем я взагалі заборонив йому згадувати дружину. Такі розмови доводили Джоел до сліз. Я ніяк не міг дошукатись, куди зник увесь крам. У коморі не було нічого, крім щурів, які гарцювали між решток обгорткового паперу та старої мішковини. Всі запевняли мене наперебій, що він закопав десь силу грошви. Але від нього я, звісно, нічого не витягнув. Сутужно мені велося в тій клятій халупі. Я намагався виконати свій обов'язок щодо Штейна, але були ще й інші нагальні справи. Коли я втік до Дораміна, старий Тунку Аланг з перестраху повернув якби він справді на таке зважився. Та найгірше було відчувати свою непотрібність у Патюзані. Нічого доброго я не міг зробити ані для Штейна, ані для самого себе. Ох, яке то було пекло, ті 6 місяців. Розділ 30. Джим не знав, що схилило його відкласти від'їзд, але про це, звісно, можна здогадатися. Він глибоко співчував беззахисній дівчині, чиє життя цілковито залежало від того підлого, мерзенного боягуза. Корнеліус, схоже, тиранив її і не люпцював тільки тому, що бракувало духу. Він вимагав, щоб вона називала його батьком. «І то шанобливо, шанобливо», – репетував він, вимахуючи перед нею жовтавим кулачком. «Мене всі поважають, а ти що таке?» «Ну ж бо, відповідай, що ти таке? Гадаєш, я виховуватиму чужу дитину і терпітиму її зарозумілість?
Ти мала б радіти, що я дозволяю тобі називати мене батьком. Ну, бо кажи. Так, батьку. Не хочеш? Ах ти ж. І він починав глумитися з її небіжчиці матері, аж поки дівчина тікала, схопившись руками за голову. Він бігав за нею по всьому подвір'ю, між повітками, нарешті заганяв її в глухий куток, де сердега падала навколішки і затикала вуха. Тоді він ставав перед нею і сипав лайками добрих півгодини. «Твоя мати була відьма, лукава відьма, і ти теж відьмачка», – верещав він, і, схопивши грудку землі або повну жменю болота, навколо будинку цього добра вистачало, жбурляв їй прямо в голову. Часом, правда, вона давала відкоша, сповнена погорди, з понурим зміненим обличчям міряла його очима і лише зрідка кидала 2-3 слова, від яких той стрибав і корчився, мов ужалений. Джим казав мені, що такі сцени були страхітні, далебі незвичайне видовисько для дикої глушини. Подумайте тільки, яка страшна безвихідь, витончено, жорстока і немилосердна. Корнеліус, малайці називали його Інчінеліус, і притім промовисто кривилися, давно вже в усьому розчарувався. Не знаю, яких вигод він сподівався від свого одруження. Безперечне одне – багато літ йому вдавалося безкарно красти, марнувати, привласнювати крам торговельної фірми Штейна. Добре, що Штейн надсилав нові й нові товари зі своїми шкіперами. І все Корнеліусові було мало. Джим залюбки одухопелив би негідника, але мусив щадити почуття дівчини. Сцени ті були такі болісні й огидні, що Джим квапився відійти чим далі, аби нічого не чути. Після них дівчина вся тремтіла, не могла вимовити й слова, лице її кам'яніло, і вона у відчаї притуляла руки до грудей. Джим підходив до неї і з нещасним виглядом казав: «Ну, заспокойтесь, навіщо так? Годі бо, може, ви трохи попоїли б, або якось інакше виявляв своє співчуття». Корнеліус вигулькував то з тих дверей, і хилявся по веранді німий, як риба, кидаючи на них з-під лоба лихі, злостиві погляди. «Я можу покласти цьому край», – сказав якось їй Джим. «Шепніть лише слово». І знаєте, що вона відповіла? У неї, мовляв, стало б духу вбити Корнеліуса власними руками. Але вона певна, він сам великий нещасник. Ви тільки уявіть собі, сердечну дівчину, майже дитину, довели до того, що вона каже такі слова, кипів Джим. Здавалося неможливим урятувати дівчину не лише від цього виродка, а й від неї самої. Те, що хлопець відчував, було чимось далеко дужчим від жалощів. Джима, як йому здавалося, мучила совість, коли він дивився на її життя. Виїхати з Патюзана для нього означало вчинити дезертирство. Кінець кінцем Джим збагнув. Тут він гайнує час і не доб'ється нічого, ні рахунків, ні грошей, ні тим паче правди. А проте... Приходили якісь люди, часто серед глупої ночі, і попереджали, що готується замах на його життя. Джима збираються отруїти. Змовники збираються заколоти його в лазні. Все готове для того, щоб порішити його з човна на річці. Кожен виказчик називав себе відданим другом. Джим признався мені, що від усього того можна було назавжди втратити спокій. Після таких брехливих застережень йому почало здаватися, що небезпечні змовники оточують його звідусіль, зачаяні в нічному морокові. Підлий розрахунок міг розладнати і найміцніші нерви. Аж якось уночі сам Корнеліус, вдаючи велику тривогу,
і таємність, запропонував свій план. Голос його при цьому звучав урочисто й улесливо. За $100, ба навіть за 80, він, Корнеліус, знайде надійного хлопця, а той потайки доправить Джима на той бік цілого і неушкодженого. Тепер це єдиний вихід, якщо Джим бодай трохи цінує своє життя. Що таке $80? Дріб'язок. Мізерна сума. Тим часом Корнеліус, який мусить лишатися тут, дослівно наражає себе на смерть таким доказом відданості юному другові Штейна. За словами Джима, його жалюгідне кривляння було просто нестерпне. Він скуп себе за волосся, бив у груди, вихилявся на всі боки, ухопившись за живіт, удавав, що ридає. «Ваша кров пролється з вашої власної вини», – верескнув він нарешті і вибіг геть. Хто знає, наскільки Корнеліус був щирий, розігруючи цей фарс. Але після того, як він пішов, Джим оком не зітнув. Лежав горілиць на тонкій рогожі, постеленій на підлозі, марно силкуючись розгледіти голі крокви та дослухаючись до шарудіння в обшарпаній стрісі. Раптом крізь дірку блиснула зоря. Думки вихорились у нього в голові, а проте саме тієї ночі визрів остаточний план, як розгромити шерифа Алі. Джим думав про це, і перше, тільки випаде слушна хвилина, вільна від безнадійного розслідування Штейнових справ. Але тієї ночі, як світ йому свінув, він побачив гармати на вершині пагорба. Уява його розпалилася. Про сон не могло бути й мови. Йому було гаряче, він схопився і босоніж вийшов на веранду. Ступав безгучно і зненацька наразився на дівчину, застиглу під стіною, ніби на чатах. Джим був такий збуджений, що нітрохи не здивувався, побачивши її. Не здивувався і тоді, коли почув стривожений шепіт. «Де зараз Корнеліус?» Відповів їй, що не знає. Дівчина ледь чутно застогнала і визирнула на подвір'я. Мертва тиша. Джим, одержимий новим задумом, не втримався і одразу виклав їй усе. Вона вислухала, легенько плеснула в долоні, пошепки висловила своє захоплення, але помітно було, що вона весь час насторожі. Гадаю, Джим звик звірятися їй у всьому. А дівчина, найпевніш, і собі давала йому чимало порад щодо справ у Патюзані. Отож він докладно пояснював їй свій план, коли це вона стисла йому руку і зникла. Натомість звідкись виринув Корнеліус. Помітивши Джима, він заточився так, немов у нього вистрелили, і закляк у темряві. Потім обережно ступив крок уперед, немов підозріливий кіт. «Приходили рибалки з рибою», – забелькотав він. «Продавали рибу». Друга година ночі – слушний час для торгівлі рибою. Та Джим пустив його слова повз вуха. Він розмірковував зовсім про інше і ні на що не зважав. «А!» – неуважно протяг він, ковтнув води з глечика, вернув до помешкання і знову ліг на рогожу. Думки обсідали його. Незабаром Джим почув скрадливі кроки за стіною і чийсь уриваний голос тихо запитав: «Ви вже спите?» «Ні, а що таке?» – притьмом озвався він. За стіною хтось швидко відскочив, наче злякавшись, і знову запала тиша. Джим, скипівши, вилетів з кімнати і знову наткнувся на Корнеліуса. Той з глухим зойком кинувся на... «Ви тут загинете», – якось знеможено відказав Корнеліус. Його все ще тіпало, мов, у лихоманці. Все це було таке дурне і так дратувало, аж Джим не знав, сміятися йому чи обурюватись. «Б'юсь об заклад, що не помру, поки не запроторю тебе заграти.
крикнув він розлючено, проте ладний от-от розреготатись. І гукав далі напівжартома, збурений, як ви знаєте, своїми думками. Хоч лусний, нічого мені не зробиш. Примарна постать Корнеліуса, що бованіла в темряві, здавалася йому якимось ненависним втіленням усіх знегод та прикрощів на його життєвім шляху. Він утратив самовладання, нерви його вже давно були перенапружені, і обізвав Корнеліуса шахраєм, брехуном, нікчемним негідником. Словом, це було жахливо. Джим визнає, що переступив межі пристойності. Знетямився, звалив Корнеліусові на голову весь патюзан, щоб нагнати того, мовляв, усі ви ще танцюватимете під мою дудку. Ціла злива погроз та хвастощів був дуже велемовний і дуже смішний. На саму згадку про те вуха йому паленіли. Дівчина хутко притакнула мені голівкою, ледь насупилась і по-дитячому врочисто мовила: «Я чула все те». Джим засміявся і почервонів. Спинило його нарешті мовчання, мертве мовчання невиразної постаті, що ніби обм'якла і повисла на поруччі в якійсь фантастичній нерухомості. Джим отямився і раптово змовк, вельми здивований самим собою. Хвилину придивлявся до Корнеліуса, ані поруху, ані звуку. «Достоту, ніби він помер, поки я галасував», – сказав Джим. Йому стало соромно, він квапливо вернув до кімнати і знову кинувся на рогожу. Після цього бешкету йому либонь полегшало, бо до ранку він проспав сном немовляти. Багато тижнів він так міцно не спав. «Але я не спала», – вернула дівчина. «Я пильнувала». А вона повела своїми великими очима, від чого ті зблиснули, і допитливо вперла їх у моє обличчя. Розділ 31. Можете собі уявити, як жадібно я слухав. 24 години перегодом виявилося, що всі ті подробиці мали своє значення. Вранці Корнеліус не згадував про події минулої ночі. «Сподіваюсь, ви ще повернетесь до моєї убогої оселі», – промимрив він, коли Джим сідав у каное, вирушаючи до кампонгу Дораміна. Джим тільки мовчки хитнув головою, не дивлячись на нього. «Бачу, для вас усе це добра розвага», – кисло додав Корнеліус. Джим провів день у старого Накходи, переконуючи старішин громади Бугі розпочати рішучі дії. Він з утіхою згадував свої промовисті доводи. «Мені тоді вдалося додати їм духу», – сказав він. Під час останнього нападу шериф Алі сплюндрував околиці селища і взяв у полон кількох жінок. Напередодні його емісари бундючно розгулювали в білих плащах по базарному майдану і вихвалялися прихильністю раджі до їхньої ватага. Один з них стояв у тіні дерева, спершись на цівку рушниці, і закликав народ молитися і каятись, а також підбурював убивати всіх чужинців, які, мовляв, або невірні, або ще й від того гірше – діти сатани в подобі мусульман. Дехто з прибічників раджі при цьому вголос висловлював своє схвалення. Серед простолюду панував великий жах. Джим, задоволений успішним днем, перед заходом сонця переправився назад через річку. Він був у доброму гуморі і навіть з Корнеліусом намагався поводитись гречно. А той ніби ошалів з веселощів. Джим розказував, що це було майже нестерпно – слухати його вереск, бачити, як він маніриться, моргає, а тоді зненацька хапає себе за бороду і корчиться прямо над столом, безтямно дивлячись перед собою. Дівчина не з'являлась, і Джим рано пішов до себе. Коли він зводився з-за столу, щоб сказати «добраніч», Корнеліус зірвався з місця, перекинув стільця і присів на підлогу, ніби хотів підняти якусь річ. Його хрипке «добраніч» долинуло з-під столу. Джим, дивуючись, побачив, як він виліз із звідти з відвислою щелепою і виряченими в нестямному жахові очима. «Що скоїлося? Вам зле?» – запитав Джим. «Так, так, так. Страх, як ріже в животі», – відповів той і, здається, не збрехав.
Джимові наснилось, що з небес волає грімкий, ніби трубний голос «Прокинься! Прокинься!» І попри всі відчайдушні намагання не розлучатися зі сном, він і справді прокинувся. Його засліпило яскраве червоне полум'я, що потріскувало над ним. Густий чорний дим клубочився над головою примарної постаті в білому, якогось привида з суворим, напруженим, схвильованим обличчям. За мить він упізнав дівчину. В руці вона високо тримала смолоскип і настійливо, монотонно повторювала: «Вставай, вставай!» Він скочив на ноги, і враз вона тицнула йому револьвер. Його власний револьвер, цього разу набитий. Він узяв його мовчки, приголомшений, блимаючи від світла. Що він може для неї зробити? Вона швидко і стиха запитала: «Чи ти відіб'єшся від чотирьох із цим револьвером?» Він з усміхом згадував свою ревну готовність прислужитися їй. «А вже ж, звісно, до твоїх послуг». Він іще не зовсім прокинувся, і йому здавалося, що за таких незвичайних обставин він поводиться дуже добре, виказуючи цілковиту відданість дівчині. На веранді вона озирнулась через плече й кинула: «На тебе хотіли напасти, поки ти спав». Джим відчув розчарування. Давня історія. Йому вже набридли замахи на його життя. Він втомився від цих тривог. Досить з нього. Він розсердився на дівчину за те, що вона ввела його в оману. Він пішов за нею, гадаючи, що то їй потрібна його поміч. А тепер, прикро вражений, ладен був негайно повернутись назад. «Знаєте, поважно звернувся він до мене, ті кілька тижнів я був як не при собі». Дівчина швидко рухалася вперед, і він спустився за нею на подвір'я. Огорожа давно повалялась, і сусідські буйволи з голосним форканням бродили тут вранці. Джунглі підступали прямо до будинку. Джим з дівчиною спинилися посеред буйної трави. Освіт, у якому вони стояли, поглиблював темряву довкола, і тільки у них над головами сяяли міріади зірок. Ніч була чудова. По-справжньому холодна, від річки тягло вітерцем. Ніжна краса ночі заполонила Джима. Не забувайте, що я вам оце розповідаю любовну історію. Ласкава ніч немовби пестила їх своїм диханням. Полум'я смолоскипа майоріло в повітрі як прапор, і вони чули тихе потріскування, єдиний звук у нічному безгомінні. «Вони чекають у повітці», – прошепотіла дівчина. «Чекають на сигнал». «Хто має дати сигнал?» – запитав Джим. Вона труснула смолоскипом, той спалахнув яскравіше, сипонув снопом іскор. «Ти спав так неспокійно», – провадила вона стиха, – «а я оберігала твій сон». «Ти», – вигукнув він, повертаючи голову, щоб глянути на неї. «Гадаєш, я вартувала тільки всю ніч?» – сказала дівчина з тужливим докором. Джиму, мов би, вдарило що в груди. Перехопило подих. Яким жорстоким, немилосердним він себе відчував. Його охопило каяття. Він був зворушений, щасливий, гордий. «Дозвольте мені ще раз вам нагадати, це історія кохання. Всі вчинки в ній вражали своєю нерозважністю, екзальтацією. Їхня розмова при світлі смолоскипа ніби зумисне призначалася для слуху зачаяних у засідці вбивць. Якби найманці шерифа Алі мали хоч крихту мужності, вони не згаяли б цього слушного для нападу моменту. Серце у Джима калатало, але не від страху. Нараз йому вчулося шарудіння в траві, і він швидко ступнув у темінь. Щось чорне, невиразне шугнуло вбік. Він щосили гукнув: «Гей, Корнеліусе!» На відповідь глибока тиша. Дівчина знову підійшла до нього. «Тікай!» – схвильовано заговорила вона. «Вони злякалися. Це світло, голоси. Тепер вони знають, що ти не спиш, знають, що ти мужній, дужий, безстрашний. Якщо так...» Почав він, але дівчина не дала йому докінчити. «А вже ж цієї ночі,
А що буде завтра, позавтра, наступних ночей? Чи зможу я завжди вартувати? У голосі й урвався Джимові, мов, заціпило. Ніколи він не почувався таким малим і безпорадним. А хоробрість, яка з неї користь? Подумалося йому. Він був такий безпорадний, аж... Вони не могли стояти вічно серед подвір'я, і Джим надумав піти і зазирнути в повітку. Він дозволив їй іти за собою, і гадки не мавши противитися дівчині, наче вони були нерозривно зв'язані. «Отже, я безстрашний», – миркнув він крізь зуби. Вона притримала його за руку. «Зачекай, доки почуєш мій голос», – попросила вона, і, високо тримаючи смолоскип, легко побігла за ріг. Він стояв сам, один у темряві, лицем до дверей. Ні шероху, ні звуку не долинало звідти. Аж ось почувся дзвінкий дівчинин голос, що зривався на крик. «Штовхай двері!» Джим наліг на двері, і ті зі скреготом розчинились. Низьке підземелля було осяяне блідими мерехтливими відблисками. Дівчина просунула смолоскип крізь віконні грати. Він бачив оголену витягнуту руку, що непорушно, мов у лещатах, стискала смолоскип. У далекому кутку височила, сягаючи майже стелі, купа старих рогож. Джим відчув гірке розчарування, його стійкість випробовували довгі тижні. Попереджень про смертельну небезпеку було стільки, що йому жадалося звільнити душу, зустрівшись нарешті з чимось дійсним, невигаданим. «Це, бодай, трохи розрядило б атмосферу», – пояснював він. «Стільки днів жити з каменем на душі». Аж ось постала реальна загроза, і знову нічого. Жодного сліду живих істот. Його рука з піднятим револьвером опустилась. «Стріляй! Боронися!» – розпачливо кричала дівчина. «Тут нікого немає!» – зневажливо кинув Джим. Ладний сердито розреготатись і піти геть. Але ту ж мить побачив, що з купи рогож на нього дивляться чиїсь очі, поблискуючи білками. «Вилазь!» – розлютився він, і темна голова, голова без тулуба, вистромилася з купи. Дивна голова з ворожим злим поглядом. Купа рогож заворушилась, звідти з глухим буркотом вискочив чоловік і кинувся на Джима. Права рука його, зігнута в лікті, здіймалась над головою. В кулаці тьмяно виблискувало лезо криса. Туга пов'язка на стегнах здавалася сліпучо білою на бронзовій лискучій шкірі. Джим завважив усе те. Він відчув невимовну полегкість, якусь мстиву радість, і навмисне зволікав з пострілом. Перечекав десяту частку секунди, поки напасник ступив три кроки. Частку, довгу, як вічність. Він не поспішав стріляти, щоб у нього вклалося в голові. Цей ворог уже мертвий. Він був цілком певний у собі. Він дозволив йому приступити ближче, бо це вже не мало значення. Труп. Джим помітив його. Роздуті ніздрі, широко розплющені очі, напружене затяте обличчя. І вистрілив. У цьому замкненому просторі постріл пролунав оглушливо. Джим відступив на крок. Напасник закинув голову, простяг наперед руки і опустив крис. Джим поцілив йому в рот, і куля пробила потилицю. Напасник ніяк не міг зупинитися, мов сліпець з роззявленим ротом і спотвореним обличчям, мацав перед себе руками, нарешті зі страхітливою силою гримнув до лілиць, якраз біля босих Джимових ніг. Опісля Джим запевняв, що запам'ятав цю сцену до найменших подробиць. Він одразу вгамувався, заспокоївся, не було ні злості, ні остраху, мов би ця смерть спокутувала все. Смолоскип палахкотів криваво-червоним рівним полум'ям,
виповнюючи повітку кіптєвим димом. Джим рішуче переступив труп і взяв на мушку другу оголену постать, що невиразно бовваніла в іншому кутку. Він уже хотів був спустити курок, коли змовник різко відкинув короткого важкого списа і покірливо присів навпочіпки спиною до стіни, стипивши руки між колінами. «Хочеш жити?» – поспитав Джим. Чужий мовчав. «Скільки вас тут?» – знову спитав Джим. «Ще двоє, тюане», – ледь чутно відповів чоловік, зачаровано дивлячись у револьверне дуло. І справді, ще двоє вилізло з-під рогож з вимовно простягненими вперед порожніми руками. Розділ 32. Джим звелів трійці вийти на двір. Увесь цей час маленька рука, не здригнувшись, міцно тримала смолоскип. Трійця корилася Джимові мовчки і рухалася машинально. Він струнка і гнучка, вона, мов би, не торкалася землі, тільки м'яко шелестіла висока шовкувата трава. «Стій!» – гукнув Джим. Вони спинилися на стрімчастому березі річки. Від води повіяло холодом, справа і зліва підступали шереги будинків з гострими обрисами покрівель. «Перекажіть від мене вітання шерифові Алі, поки я не навідався сам», – сказав Джим. Жоден із трьох не зворухнувся. «Стрибайте!» – гримнув він. Всі троє з плеском шубовснули у воду. Зійнявся фонтан бризок, і вони чимдуж попливли, раз у раз пірнаючи і голосно пирхаючи, боячися, щоб він не вистрілив їм навздогін. Джим обернувся до дівчини, мовчазного й уважного свідка. Серце його як не розривалося в грудях, спазма здушила горло. Він довго мовчав, а вона, відповівши йому поглядом, жбурнула в річку палаючий смолоскип. Яскравий вогонь, протнувши ніч, погас у воді зі злим сичанням, і мирне, лагідне, вже нічим не скаламучене зоряне сяйво зійшло на них. Було тихо, круг них ніжно дихала ніч. У такі хвилини душа ніби звільняється від темної шкаралущі і світиться безмежно чутлива. Мовчання стає промовистішим від слів. Про дівчину Джим сказав. Нерви трохи її підвели. Так перехвилюватися, ви розумієте? Настала реакція, либонь була вона смертельно втомлена і таке інше. І виявилося, що вона мене кохає, чуєте? «Я також. Звісно, я не знав. Таке ніколи не спадало мені на гадку». Він підвівся і збуджено заходив туди-сюди. «Я кохаю її всім серцем. Цього словами не висловиш. Все змінюється, коли починаєш розуміти, коли щодня тобі дають зрозуміти, що твоє життя конче потрібне іншій людині. Починаєш інакше ставитись до своїх вчинків. Дивовижно». Ви тільки подумайте, яке в неї було життя, просто страдницьке. І я знайшов її тут. Так ото, наче вийшов на прогулянку і раптом побачив людину, що тоне в пустельній глухій місцині. Боже мій, не можна було гаяти часу. Вона цілковито довірилась мені. Сподіваюсь, я не зраджу її довіри. Так, і я вірю, щастя мені до снаги. Він мав хист надавати особливої ваги всьому, що його спіткає. Так він трактував і своє кохання. Іделічно, ледь урочисто і заразом щиро, бо він вірив з непохитною поважністю молодості. Іншим разом він сказав мені, «Я прожив тут лише 2 роки, але зараз, слово честі, не уявляю собі, що зміг би жити деінде. Сама думка про зовнішній світ лякає мене. Я не забув, чому я приїхав сюди. І досі не забув.
У нього вихопилося коротке зітхання. Кілька хвилин ми йшли мовчки. «Присягаюсь душею», – знову почав він, – «якщо взагалі можна таке забути, то, певне, я маю право викинути його з голови. Спитайте будь-кого з тутешніх мешканців». Голос його змінився. «Хіба не дивно, що всі ті люди, ладні зробити для мене будь-що, ніколи б того не зрозуміли? Ніколи. Тим часом це так важко усвідомлювати. Мабуть, я дурень, правда? Хіба можна бажати більшого? Запитайте їх, хто найсміливіший, хто найчесніший, найсправедливіший? Кому б вони беззастережно довірили своє життя? І вони назвуть Тюана Джима. І все ж їм ніколи не знати правди до щерця. Отаке-то він повів мені в наш останній день. Я слухав, затамувавши подих. Я відчував, він прагне висловитись, але так і не добереться до суті. Сонце, чиє жарке проміння обертає землю в порошинку, що не знає спочину, сідало за лісом, і розсіяне сяйво опалового неба надавало світові без світлотіни, оманної величі, спокійної та задумливої. Слухаючи його, я, не знаю чому, пильно додивлявся, як поступово темнішає річка, повітря, як невблаганно поволі спадає ніч, розмиває обриси довколишніх предметів, все глибше і глибше ховає їх під собою, тихо осідаючи невловною чорною порошею. «Господи!» – вигукнув він. «Часом буває, верзеш такі нісенітниці, але вам я можу сказати все. Гадаю, я покінчив з цією клятою справою раз і назавжди. Став забувати. А втім, не знаю, принаймні можу думати про все спокійно. Я задоволений. Майже. Досить мені зазирнути в очі першому ліпшому з тутешніх мешканців, і до мене повертається себевпевність. Їм не збагнути, що діється в моїй душі. Ну то й що? Я досяг мети, а це не так мало». «Це так мало», – сказав я. «А проте ви не взяли б мене на Мій любий хлопче, ви назавжди зостанетесь для них нерозгаданою таємницею», – вигукнув я. Запала мовчанка. «Таємницею», – відгукнувся він, не підводячи очей. «Ну що ж, тоді я залишуся тут до віку». Після заходу сонця найлегший подих вітерцю немов би наганяв темряву. На стежці я побачив нерухомий силует Тамп і Тама, сухорлявий, сторожкий, ніби застигли на одній нозі, а ще далі, за підпорами для даху, неспокійно рухалася в сутінках біла постать. Коли Джим у супроводі Тамп і Тама вирушив на вечірній обхід, я попрямував до будинку. Раптом дорогу мені заступила дівчина. Десь, найпевніш, вона чатувала на мене. Важко пояснити, що саме вона хотіла від мене. Мабуть, то було щось просте, надміру просте і нездійсненне, як, скажімо, докладний опис форми хмари. Вона жадала почути запевнення, підтвердження, обіцянку, пояснення. В темряві я розрізняв вільні летючі складки її шат, блідий овал тонкого лиця, блискучі білі зуби, великі сумні очі, глибокі, як бездонний колодязь. Мені здалося, що дівчина в своєму дитячому невіданні була загадковіша і непроникніша, ніж таємничий сфінкс, і її привезли в Патюзан немовлям. Вона тут виросла, вона нічого не бачила, нічого не знала, ні про що не мала уявлення. Я питаю себе, чи була вона певна, що зовнішній світ взагалі існує? З представників цього світу вона знала тільки скривджену жінку та ницого блазня. Її коханий теж прийшов звідти, наділений непереборним чаром.
Але що станеться з нею, якщо він повернеться в ті незбагненні краї, які нібито завжди кличуть до себе своїх дітей? Її мати зі слізьми застерігала від цього перед смертю. Дівчина міцно схопила мене за руку, а коли я спинився, враз відсахнулась. Вона була смілива і боязка водночас. Ніщо її не лякало, але вона відчувала глибоку непевність і незмірну очужілість, схожа на мужню людину, що пробирається навпомацки крізь пітьму. Я належав до того незнаного, яке щомиті могло забрати від неї Джима. Я був утаємничений у те незнане, знав його наміри, ніби виказчик, що володіє страшною таємницею і дуже її силою. Вона гадала, що я одним однісіньким словом спроможний вирвати Джима з її обіймів. Болісні передчуття краяли її душу під час наших тривалих розмов із Джимом. Вона нестерпно страждала, мучилася, мордувалась. Отаке в мене лишилося враження. Мало-помалу все прояснилося, і я був просто приголомшений. Вона змусила мене повірити їй, але словами годі описати цей розпачливий, несамовитий шепіт, тихий пристрасний голос, несподівані паузи, стрімкий благальний змах білих рук. Примарна постать злегка хитнулась, як струнке деревце на вітрі. Темні очі були незбагненні. Два широких рукави злетіли вгору, ніби розплатані крила. Вона стояла мовчки, стиснувши голову руками. Розділ 33. Я розчулився до глибини душі. Її юність і наївність, її чарівна врода, зрідні красі скромної, тендітної, водночас витривалої польової квітки, її зворушливе благання, безпорадність схвилювали мене. Вона боялась незнаного, як і всі ми, а її невідання робило те незнане ще страшнішим. Я був для неї уособленням світу, до якого належали ми всі, друзі мої. Цей світ ані трохи не тривожився долею Джима і не потребував його. Її шепіт, сповнений безнадійного болю, розв'язав мені язика. Я протестував, доводив, що в мене зовсім не було наміру забирати звідси Джима. Навіщо ж я тоді приїхав? Вона застигла в нічній темряві, наче вирізблена з мармуру. Я спробував коротко пояснити. Дружба, справи. Якщо я й бажав чого Джимові, то тільки одного, щоб він лишився тут. «Вони завжди покидають нас», – прошепотіла дівчина. Від могили, яку вона побожно заквітчувала, донеслося немовби тихе зітхання, сповнене журливої мудрості. «Ніщо не зможе», – сказав я, – «розлучити її з Джимом». Я був у цьому твердо переконаний. Вона ледь чутно зронила, наче думаючи вголос. Він присягнувся мені в цьому. «Ви просили його?» – запитав я. Вона ступила крок уперед. «Ні, ніколи». Вона просила, щоб він од'їхав. Це сталося тієї ночі на березі річки, після того, як він убив ворога. Дівчина кинула смолоскип у воду, бо він так дивився на неї. Світла було забагато, а небезпека вже минула. На якийсь час. Джим сказав, що не відсурається її, а вона хотіла, щоб він поїхав, наполягала. Джим відповів, що не зможе, це неможливо. Він тремтів, коли говорив це, вона відчувала його тремтіння. Неважко уявити собі ту сцену, відтворити їхні тихі голоси. Вона боялась за нього. Мені здається, тоді вона бачила в ньому лише приречену жертву і перечувала небезпеки на його шляху гостріше, ніж він сам. Джим здобув її серце, заполонив усі її думки, а проте вона недооцінювала його шанси на перемогу. Тоді ще ніхто не вірив у нього. Про це мені сказав і Корнеліус, коли йому нарешті вдалося вперше і востаннє поговорити зі мною. «Високошановний сер», – запобігливо почав він, – «хіба ж я міг знати, хто він був? Яким чином йому вдалося б здобути довір'я народу? Про що думав містер Штейн, посилаючи цього хлопчиська до свого старого слуги? Я хотів урятувати його за 80 доларів,
за мізерні $80. Чому цей недоумок не поїхав? Чи я мусив чекати, поки мене заріжуть через нього? Що таке $80? Дріб'язок. І ці гроші просив беззахисний дід, котрому зруйнувала життя його покійна дружина. Корнеліус захлипав. Але я випереджаю події. Того вечора я спершу завершив розмову з дівчиною. Вона не думала про себе, коли благала Джима покинути її і виїхати з країни. Найбільше її непокоїло загрозливе становище, в якому він опинився. Вона впала йому до ніг там, біля ріки,